Офіційного рішення ще немає, але Сполучені Штати готуються надати Україні новий пакет військової допомоги на 1 мільярд доларів. Про це повідомляє агентство Reuters, за інформацією якого до цього 18-го пакету увійдуть боєприпаси для далекобійної зброї, а також швидкі для бойових умов. Мова про партію з цих броньованих медичних автомобілів, які давно вже використовує американська армія в умовах бойових дій. На відміну від здебільшого непристосованого цивільного автотранспорту, який використовується зараз на фронті, американські військові автівки дозволять безпечно вивозити поранених із поля бою. І водночас оснащені апаратурою для екстреної медичної допомоги, яку можна надавати просто на ходу, а отже і зберегти такий необхідний під час важких поранень час. Reuters уточнює, що і склад, і обсяг цієї допомоги на стадії фінального узгодження, тому можуть дещо змінитися до моменту, коли все затвердить президент Байден, але утрясають самі лише деталі. Принципове рішення є. Білий Дім станом на зараз уникає коментувати цей пакет, поки його не затвердить глава держави. Але за попередньою інформацією, це рішення, про яке офіційно оголосять вже на початку наступного тижня. Водночас адміністрація Байдена активно коментує іншу важливу для України тему – відновлення експорту зерна із вітчизняних портів. Щоб спростувати дезінформацію щодо цього, яку масово, зокрема і на міжнародних майданчиках, розповсюджує Москва, керівниця американського агентства з міжнародного розвитку USAID Саманта Пауер дала інтерв'ю Associated Press, мета якого – розвінчати звинувачення з боку Росії в тому, що світове зростання цін на продукти начебто викликане санкціями, запровадженими американською адміністрацією, а не війною, яку Кремль сам і розв'язав. Чого ми не збираємося робити, будь-хто з нас в адміністрації, так це дозволяти Російській Федерації, яка все ще каже, що не в стані війни з Україною, звинувачувати у нинішньому стрибку цін на продукти харчування та добрива, американські санкції та самі Сполучені Штати. Це новітня версія їхньої кампанії з дезінформації, яку вони вирішили продовжувати. І ми відповімо на це. Ми не збираємося дозволяти їм розповсюджувати ще більше брехні. Пауер ще раз наголосила, що це російська блокада, свідомо не давало українському зерну дістатися світу. А міжнародні санкції проти Росії не стосуються сільгосппродукції та добрив. Водночас саме на український експорт Штати покладають величезні надії. Адже, як каже керівниця USAID, складна ситуація в тій же Африці, куди, зокрема, традиційно були поставки з України. Там вже 4 роки поспіль страшенна посуха і очікується ще й 5-й важкий рік, чого не було за всю історію. Саме посол Пауер казала про необхідність вже зараз думати щодо плану Б на випадок, якщо Росія раптом зірве Стамбульську зернову угоду. Але офіційна позиція Державного департаменту, як нам її пояснили, робити все для того, щоб вона була таки реалізована. І дати Москві чітко зрозуміти наслідки, якщо з ініціативи Кремля щось знову забуксує. Ми зараз зосереджені на тому, щоб покласти на Росію відповідальність за виконання цієї угоди та за те, щоб українське зерно потрапило на світові ринки. Це Росія надто довго тримала цю блокаду. Це відображає її безглузде ігнорування, ставлення до життів, засобів для існування людей. Отже, ми чекаємо, і саме Росія відповідатиме і за імплементацію угоди, і найголовніше за зерно, яке залишає українські порти. Із Вашингтона. Дмитро Анопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер». Марафон. Єдині новини.